проведемо референдум, проведемо вивчення думки народу для того, щоб з'ясувати, як саме ми будемо жити найближчі не роки, а десятиріччя. Тому що це надзвичайно важливо. Ми вже є такими, що докорінно змінили курс розвитку України і порвали, скажімо так, з радянським минулим. І це надзвичайно важливо для розвитку, для самостійності України. Дуже яскравим прикладом може бути розірвання залежності енергетичної від Росії, за допомогою якої ще в 2008 році Росія шантажувала не тільки Україну, але й країни Європи. І аби уникнути на майбутнє таких моментів, нам треба розуміти, як будуть відбуватися наші дії щодо Конституції. І це буде діалог між владою і народом. Ми жодного законопроекту, жодного рішення в стінах Верховної Ради не приймемо, який погіршить територіальну цілісність або розвиток України. Хочу запевнити, що за останній рік, як ви бачите, ми дійсно зробили достатньо багато для того, щоб Україна була незалежною і отримала навіть безвізовий режим і в цьому році вже. І оцінка європейців нашого прагнення вступити в майбутньому в Європейський Союз є, скажімо так, похвальною. Тому будемо працювати і в цьому році для того, щоб виправдати сподівання народу і не допустити тих чвар, які деякі політичні сили намагаються привнести в політичне життя країни.